На минулому тижні Олександр Дубінський, очевидно, спалився на поїздці до дівчини за кордон. На цьому тижні до нього, а потім ще й до його помічника, прийшли з обшуками ДБР та СБУ. І як же ж Олександр Дубінський прокоментував ці обшуки? Олександр Дубінський написав, що йому щось там намагаються зробити з його ротом. Єбать, тупий собачий рот. Ні, чекайте, він якось не так цього разу сказав, не по-портновськи. Він написав, негідники з Офісу Президента намагаються закрити мені рота. Через опозиційну, значить, діяльність. Таке ниття – це, звичайно, дуже смішно. Тому що, якби Банкова справді дуже сильно хотіла Дубінського серйозно пресанути, то з його американським підсанкційним статусом про нього би вже давно в Україні ніхто нічого не чув. Але мені нравиться, як воно горить.